Від початку війни сотні тисяч українців були вимушені покинути домівки в пошуках прихистку за кордоном. Франція не залишилась осторонь і надала притулок понад 10 тисячам наших громадян. На знак подяки українці організували ходу у Ніцці. Більше про акцію у нашому сюжеті. Хода відбулася у місті Ніцца. Близько 300 українців пронесли вулицями міста величезний синьо-жовтий прапор на знак подяки французькому народу за допомогу та підтримку під час війни з рашистами. До акції також долучились і небайдужі французи. Подібні мітинги у Франції проходять кілька разів на місяць. Одна з їх організаторів Олена Бабій каже, що у такий спосіб українці змінюють ставлення французів до війни в Україні. В першу чергу вони вивчають обличчя українця, справжнє обличчя українця. Це вони вивчають наш дух, вони бачать, наскільки ми любимо свою країну, наскільки ми робимо все для того, щоб Україна вистояла і мала те майбутнє, на яке вона заслуговує. Однозначно, французи нас пізнають. Пані Світлана, яка народилась в Україні, але вже дві третини життя живе у Франції, хоче, щоб місцеве населення зрозуміло, що ця хода не протест, а саме подяка. Бо французьке суспільство по-різному сприймає нашу війну. Є різні відділення. Є ті, хто підтримує, є ті, хто хоче, щоб війна закінчилась, але тим, щоб Україна здалась і для них був комфорт. Ну, тобто це не про Путін, це більше егоїстична сторона. Але є таке ж багато про путінських, тому що для них, ну, але видячи тут багато проблем, які є в Європі, вони видять лише їхню точку зору. У Франції дуже багато, як ви знаєте, страйків, маніфестацій, жилежони, багато чого. Але і зараз є страйки для інших. Але це не рідко, щоб благодарували. Тому я не знаю, чи французи зрозуміли, тому що для них, коли є маніфестація, це ну, вони більше звикли, що це щось требувати. Пан Юрій, який зараз проходить лікування у Франції після контузії на російсько-українській війні, вважає, що все ж багато французів підтримують нас. Дякуємо Францію за теплий прийом, що вони так до українців відносяться. Ну, несподівано це для мене конкретно, я не ожидав, що французи так себе поведуть. Як брати. Вони повели себе як брати. Вибив зуби, вставляють без питань. Ну, я навіть не ожидав. По зору, по будь-який лікар, відношення ісключення. Тетяна Бак, що вже 7 років живе у Франції, розповіла, що французи постійно долучаються до збору різноманітної гуманітарної та фінансової допомоги для українців. Ми почали збирати маніфестації, ми почали збирати гуманітарну допомогу, ми почали збирати медикаменти. Французи дуже добре долучалися, дуже багато співчували, дуже багато приносили і медикаменти, і одяг, і гроші для того, щоб ми могли купувати для української армії якісь необхідні речі. Президент асоціації АФУКа Ірина Подоряка каже, що французькі правоохоронці не створюють проблем українцям під час організації різноманітних акцій. Вони не забороняють, вони не те, що підтримують, але вони нас охороняють, вони слідкують за тим, щоб все проходило спокійно. З нашого боку жодного разу не було ніяких проблем, ніяких провокацій. Складно організувати громаду. Коли громада вже організована, тоді організувати захід дуже легко. У Ніцці та навколишніх регіонах департаменту Приморської Альпи наразі проживає більше 10 тисяч біженців з України. Вони можуть звертатися за підтримкою до АФУКи. Валентина Нечитайло, Максим Науменко, Франція. Новини «Правда» тут.